також про те, як діяти в надзвичайній ситуації та де розташовано аварійні виходи. Аварійні виходи позначено словом «екзит». Підсвітка на підлозі вкаже вам, як до них пройти. Будь ласка, перед льотом та посадкою поставте спинку вашого крісла у вертикальне положення і перевірте, чи столик перед вами складено. Просимо вимкнути усі електронні прилади. Ви можете користуватися...